Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Двоє ще досі в реанімації, а нацгвардійка Жанна Шарова стала дихати самостійно без апарату ШВЛ. Вперше про свій стан та нові деталі стрілянини на Південмаші розповіли поранені військові. Підвищує гемоглобін та покращує пам'ять. Як правильно убрати гранат, аби отримати максимум користі та не нашкодити здоров'ю. Чайнатаун посеред Дніпра. Як місто вперше святкувало китайський Новий рік. Усіма кольорами веселки. Світлову анімацію Дніпро Light Flowers незабаром зможе ввімкнути кожен дніпрянин прямо зі смартфону. Про це та інше більш детально. Стан стабільний, динаміка позитивна. Так говорять лікарі Мечки про поранених на Південмаші нацгвардійців. З 4 пацієнтів у реанімації залишилися 2 – Жанна Шарова та Ігор Семенченко. Хлопець отримав кульове поранення живота та стегна, переніс кілька операцій. Але зараз потроху оговтується. Як і Жанна Шарова, 22-річна дівчина постраждала найбільше. Кулі, які випустив в неї Артемій Рябчук, роздробили кишківник та хребець. Лікарі вже провели 2 складні операції, попереду ще 2 хірургічні втручання. Але найголовніше, кажуть медики, дівчина зможе ходити. Поранена військова вже при свідомості. Її зняли з апарату ШВЛ, і сьогодні вона вперше спілкувалася з журналістами. Каже, почувається краще, мріє піднятися з ліжка, бо втомилася лежати. Вдячна всім, хто її підтримує. Розповідає, добре пам'ятає ту ніч 27 січня. Проте не може пояснити вчинок стрільця. Я цього чоловіка взагалі не знаю. Я тільки запам'ятала його лице, а так я навіть його імені і фамілії не знала. Я дуже рідко заступала в цей караул, там, де срочна служба. Я заступала в караул, який був контрактний підрозділ. Ощущение було, знаєте, безпомощності і отчаяння. От, нам в перший же день, от тоді, коли ми працювали в перший день, казалось, что вряд ли что-то удастся сделать. И вряд ли это хрупкое тело, молодая девчонка справится с такой травмой. Жанна чувствует себя неплохо. И то, что происходит уже сейчас, и та динамика процесса, которую мы наблюдаем, позволяет сказать, что мы с этим управимся. Ще один поранений військовий Владислав Гулида продовжує лікування. А Дениса Намесника вже завтра виписують. Він бачився з Рябчуком за півгодини до трагедії. Каже, нічого не віщувало біди. Я поняття не маю, що з ним случилось, що на нього знайшло. Я прийшов пол-третього з поста, він сидів, читав книжку в тривожній групі. Все вроді би нормально було. Ні касовим апаратам. З таким гаслом під стіни Дніпропетровської облдержадміністрації вийшли з півсотні підприємців області. Акції непокори фопівців тривають в Україні вже більш ніж рік. Мітингують і в столиці, і на місцях. Тему досліджував Олександр Тущенко. Не слышит центральная власть. Нам вменили РРО, которые сейчас совсем не вовремя. Нашу и без того еле существующую предпринимательскую деятельность тянет на дно. В Україні із січня 2022 року набрав чинності закон, який зобов'язує фопівців використовувати реєстратори розрахункових операцій. Це обладнання, що дозволяє податковій відслідковувати фінансові операції підприємців і гарантує захист прав споживачів. Згодом бізнесменам, які не встигли придбати, зареєструвати та налагодити апарати, дали відстрочку до 1 лютого. Однак у глибині душі власники бізнесу сподівалися, влада почує їх та скасує рішення про обов'язкове запровадження РРО. Ми працюємо в скотких условиях, нам ліє вода на голову, сніг нам сипеться на голову, ніхто не вважає наші затрати. Мітингувальники жалюються, навіть ті, хто встановив касові апарати, без штрафів все одно не залишились. Случаи были, уже наши коллеги работают, и не завели одну цифру просто, 14 тысяч штрафов, автоматически, без проверок, без ничего, то есть безумные штрафы. Якщо ж підприємець і досі не встановив РРО, то штрафи нараховуватимуться пропорційно від суми проданого. За першу незаконну розрахунково-касову операцію пеня дорівнюватиме сумі чека. Друга та наступні становитимуть 150%.
Это просто уничтожение. Ірина на акцію «Не покори фопівців» приїхала із Синельникового. Жінка в бізнесі 20 років. Каже, у 2011 році підприємця вдалося зупинити запровадження касових апаратів, сподівається, і зараз до них прислухаються. В одному лице ти предприниматель, ти продавець, ти закупщик, ти повністю ведеш свій бізнес, тобто ці маленькі точки, які ми взяли на себе відповідальність таку, що ми самі працюємо і працюємо час на износ. Ведут нам кассовые аппараты. Это дополнительная отчетность. Это дополнительное время, которое мы должны будем потратить на это. Плюс мы не обучены к этому. И никто не говорит. То есть одни законы противоречат другим. Придбання касового апарату також лягає на плечі підприємця. І сума тут чималенька, кажуть протестувальники. Найдешевше РРО від 4 тисяч гривень. Навіть якщо це 4 тисячі, як мені розказували люди, які працюють на складі, говорили, дешевий не беріть, беріть хоча б середній або дорогий. Тому що там у всіх, як у будь-якої техніки, це мозги, як би в техніці все це дає збої. Якщо зависла техніка, ми не маємо права вже, допустимо, відпустити людину. Запровадження касових апаратів підприємці розцінюють як тиск на них та спосіб великих корпорацій прибрати конкуренцію. Хочуть монополізувати ринок. Тобто сюди входять крупні оператори по продажі, наприклад, одежди, обуви, якихось аксесуарів, які хочуть диктувати свої ціни. І між собою дешевше договоритися, ніж кожен раз свої ціни опускати під наші реалії. Наталія розповідає, десятки її колег вже змушені були згорнути свій бізнес. Не менше теж замислюються про ліквідацію підприємств. Таким чином держава втрачає надходження до бюджету, а люди – роботу. Олександр Тушенко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Загасити пожежу або затримати злодія. Рятувальники та поліціянти розказали дітям про недитячі професії простою мовою. Під час спілкування малих вчили найголовнішим правилам безпеки. Пожежники продемонстрували дітлахам свою уніформу та обладнання. Провели майстер-клас і для батьків з надання домедичної допомоги. Уроки безпеки рятувальники та поліціянти планують проводити щосуботи протягом 2 місяців. У меня дедушка спасал Чернобыль. Захотелось чуть-чуть побыть пожарником. И все. Розповідаємо взагалі про безпеку, да, про правила безпеки, а саме це безпека на дорозі, правила дорожнього руху. Да, а як відрізнити, наприклад, там, справжнього поліцейського від несправжнього, бо буває, можуть бути такі випадки. Майже 1000 коронавірусних хворих виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Ще 242 мешканці одужали. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових інфікованих зареєстрували у Дніпрі, Жовтих Водах, Кривому Розі, Павлограді та Нікополі. Зараз в обласній лікарні Мечникова в ковід-стаціонарі 75 пацієнтів, 18 у тяжкому стані в реанімації на кисневій підтримці. Саме тяжче, коли омікрон в поєднанні з інсультом або з інфарктом сьогодні в людей поступають вони в наші відділення. Це дуже важкий симбіоз, який, на жаль, мало шансів заставляє лікарям. Але ми бачимо, що кількість таких хворих збільшується, тому що деякі вважають, що омікрон – легкий вірус, можна його легко переносити, але ті враження, які наступають після захворювання цієї інфекції, дуже важкі. А в Україні минулої доби корону діагностували в понад 23 тисяч українців. Подолали хворобу вчетверо менше – 5 тисяч. На лікарняних ліжках понад 27 тисяч пацієнтів, говорять у МОЗ. В антилідерах за темпами приросту заражених – Київ, Львівська, Одеська, Хмельницька та Харківська області. За останній тиждень приріст нових захворілих в Україні – майже 243 тисячі. При цьому, зазначають у МОЗ, завдяки вакцинації ушпиталюють кожного 10-го, на відміну від осені, коли до лікарні потрапляв кожен четвертий. Водночас, четвертий тиждень поспіль в країні фіксують збільшення кількості коронавірусних хворих. Відповідно до наших прогнозів, у найближчі 2 тижні ця цифра ще може зрости – до 60 тисяч осіб на добу. Враховуючи досвід інших країн,
де від початку зростання захворюваності до піку проходить близько одного місяця, а в Україні зростання триває вже 4 тижні поспіль. На наступному, п'ятому тижні також очікується зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. А уже із 7-го тижня 2022 року захворюваність, ймовірно, почне стабілізуватись та знижуватись. Перша партія ліків проти COVID-19 прибула до України. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Препарат молнопіравір – виробництва американської фармкомпанії. Поки що пігулок нараховують на 60 тисяч курсів. До квітня 2022 року в Україну надійдуть ще 240 тисяч таблеток, наголошують у МОЗ. Ліки розподілять по всіх регіонах. Британські дослідження засвідчили – молнопіравір дієвий наполовину у пацієнтів із захворювання легкого та середнього ступенів тяжкості. За інформацією МОЗ, пігулки мають допомогти пацієнтам групи ризику уникнути госпіталізації чи смерті. Тисяча підліткам. Із 7 лютого дівчата та хлопці від 14 до 18 років можуть отримати ковідну тисячу за щеплення. За програмою є підтримка, витратити їх можна на спортивний інвентар, друковані ЗМІ, шкільне приладдя, канцелярські вироби, а також оплатити освітні курси. Аби отримати гроші за імунізацію, потрібно авторизуватись у Дії, потім у розділі послуги обрати «Є підтримка» та натиснути опцію «Отримати допомогу». Перший капремонт за 85 років. У Кривому Розі осучаснюють один з найстаріших навчальних закладів міста – Центрально-міський ліцей. Підрядники відреставрують та утеплять фасад будівлі, всередині замінять комунікації. Класи будуть світлими, з кольоровою стіною біля дошки. Двері кабінетів будуть зафарбовані в тон. Родзинкою ліцею стане простора актова зала. Бо раніше, каже директор, свята проходили в кабінетах. Там також облаштують дві гримерки для хлопців та дівчат. Осучаснять і їдальню, а обідню залу та харчоблок розширять. Згодом ремонтники реконструюють спортивну залу, а на подвір'ї ліцею облаштують мініфутбольне поле зі штучним покриттям. На сьогоднішній день виконані демонтажні роботи по основному учбовому приміщенню, виконані роботи по оздобленню гіпсокартоном стін, виконані прокладка мереж електропостачання, водопостачання, каналізації, утеплення підлог, виконуються демонтажні роботи по слідуючим двом корпусам. В наступному році випускатися, і якби хотілося б, щоб це було в красивому залі, якби, щоб все було дуже красиво, тому що останній день в школі, якби, спогади. Затишок для немовлят. У Жовтих Водах капітально ремонтують пологове відділення міської лікарні. Роботи на третьому поверсі акушерського корпусу в розпалі. Ремонтники вже замінили старі вікна та двері на енергоощадні. Наразі прокладають нову електромережу. Згодом замінять всі комунікації. Облаштують також сучасне опалення та освітлення. А повітря очищатиме потужна вентиляція, аби не накопичувалася інфекція. Зазначимо, у 2021 в пологовому відділенні Жовтоводської лікарні народилося майже 300 малюків. Для женщин очень важен комфорт. Как бы женщина находится одна с ребенком, с новорожденным в палате. Для них родзал – это уже как бы часть их вот этой домашней обстановки в роддоме. И палата как бы тоже очень имеет большое значение. Когда женщина одна находится с ребенком и есть комфорт во всем, они в восторге просто. Им это все нравится. Как бы. Мы ждем окончания ремонта. Сейчас клеится гипсокартон на стены, облаживается керамической плиткой. Полы, стены, выравниваем полы, где-то надо подлить, потому что по требованиям, чтобы не было порогов, надо площадь всю выровнять. Два великі простори пологові зали, 12 комфортних палат, дитяча реанімація. Все буде виконано в світлих кольорах та облаштовано приміщення для лабораторії лікарні.
підвищують рівень гемоглобіну, покращують пам'ять та мають протизапальну дію. Усе це про королівський фрукт гранат. Батьківщиною карфагенських яблук вважають Середню Азію та Закавказзя. Та нині їх вирощують в усіх країнах із субтропічним кліматом. Як правильно обрати фрукт, аби отримати максимум користі, та скільки його можна з'їсти, щоб не нашкодити здоров'ю – дивіться в наступному сюжеті. На прилавках одного із дніпровських ринків гранату чимало. Плоди переважно із Азербайджану. За кілограм нині правлять від 50 до 70 гривень. Проте фрукт, який має нетоварний вид, обійдеться дешевше. Скільки гранат коштує? Гранат різний. Є 60 гривень, є 50 гривень. Ціна залежить від розміру, від качества. Обираючи гранат, слід звернути увагу на колір. Стиглі плоди мають яскраве червоне забарвлення та суху плодоніжку, а сорти вирізняються за смаком та розміром зерняток. От кожура залежить. От кожура, бачите, це тонка кора. А є толста кора. Толста кора чуть-чуть кисленькі бувають. Прийшла за улюбленим смаколоком і пані Ірина. Аби не натрапити на зіпсований продукт, перед покупкою обов'язково куштує. Піднімають гемоглобін, сок полезний. Ну, треба не чистий гранат, а розводити чище з водичкою, щоб не сильно крепкий був. Гранати та гранатовий сік називають справжньою вітамінною бомбою. Вони зміцнюють судини, захищають від хвороб серцево-судинну систему та покращують пам'ять. А за вмістом вітаміну С не поступаються навіть цитрусовим. Гранатовий сік дуже концентрований, тому лікарі рекомендують вживати на день не більше 200 мл фрешу та розбавляти його водою. Він впливає на емаль зубів. Якщо приймати не розбавлений в чистому виді, то він може нарушити емаль зубів. На ринку літр гранатового фрешу коштує 200 гривень. У супермаркеті натуральний сік, принаймні так зазначає виробник, 78 гривень. А є й нектар з гранату за 36 гривень. Проте, на відміну від фрешу, користі в магазинах-аналогах годі шукати, переконані лікарі. Там цього соку може зберігатися 10-15%. Їх порівнювати не можна ні по лічебним свойствам, ні по яким-то ще вкусовим качеством. Приготувати сіки з гранату можна і власноруч. Для цього потрібно розім'яти плід об тверду поверхню з усіх боків, допоки він не стане м'яким. Гранат став дуже м'яким, посмотрите, він легко зжимається і більше у нього нічого не хрустить. Беремо стаканчик, нож і збоку робимо дірочку, тільки акуратно. Оп, бачите, все, у нас готовий сок. Надавлюємо на гранат. І у нас видавлюємо ось так сок. Це доволі просто. Бачите, як хоп, як будто з бутилки. Та не дивлячись на таку кількість корисних властивостей, гранатовий сік можна не всім. Лікарі радять утриматися від вживання соку людям, які страждають на виразку шлунка, гастрит та панкреатит. Міцного здоров'я вам бажають Марія Трибушенко, Ярослав Засоба та Костянтин Комих. Open News, телеканал «Відкритий». Танці з золотим драконом, майстер-класи з каліграфії, філософія бойових мистецтв та солодкий суп. Дніпро цими вихідними перетворився на справжній Чайна-таун. Два дні в місті святкували китайський Новий рік. Для цього перекрили вулицю Барикадну. І як святкувало місто, в атмосферу китайського свята поринула наша Ольга Величко. Маленький Шанхай у Великому Дніпрі. На вулиці Барикадні святкували китайський Новий рік. Барикадна перетворилася на міні-версію Чайна-тауну. Тут і східні бойові мистецтва, і майстер-класи із філософії уданського цигуну, та головний символ китайського свята – золотий дракон. Аби яскрава барвиста лялька гуляла вулицею, тримали її 10 людей. Китайці вірять, дракон уособлює успіх і силу. Дракон нас впечатлив, ми його зустріли. Що там далі по місту було цікаво, ми йшли за ним. Для мене це непривично іменно в Дніпрі. Я думала, такого не делают у нас в стране вообще. Настолько пропитано это пространство настоящим китайским Новым годом, и я очень благодарна за это.
Спробувати Китай на смак допомагали кухарі та ресторатори. Серед національних страв – рис та лапша. Додали й екзотики. Пригощають вермішелі, лапша, яка традиційна, із куркою. Дуже і смачно. Як вам смакує? Дуже смачно, дуже смачно. Пригощають гусеницями отакими, дивіться, як вона. Дуже смачно. А по цінам що скільки коштує? 50 гривень, майже все, 150 гривень. Новинка для дніпрян і гарячі китайські напої. Це білий китайський гриб та ягоди годжі. Китайці кажуть, що це солодкий суп. Ну він на смак, як наш узван. Так що гріймося. У Дніпрі китайський Новий рік святкували вперше. Організатори кажуть, готувалися декілька місяців. Та найскладніше було зібрати в одному місці знавців китайських традицій та духовних практик, аби до дрібниць відтворити атмосферу піднебесної. Найліпший комплімент, який я за сьогодні почула, людина, яка живе на Монреалі, біля реального Чайнатаун, сказала, що навіть реальний Чайнатаун у Монреалі не такий святковий, не такий гарний, як у нас у Дніпрі. І який Новий рік без традиційного новорічного дерева? У нас на Новий рік традиційно прикрашають ялинком, а у Китаї символом Нового року є мандаринове дерево, або як його ще називають – дерево сонця. Китайці вірять, що саме мандарин приносить удачу в оселю. Тож, йдучи у гості святкувати початок Нового року, господареві будинку дарують два мандарина. Чому мандаринів два? Тому що господар віддає другий мандарин гостю. Пара мандаринів китайською звучить практично як слово «золото». Тож, даруючи цитрусові, і гості, і господарі бажають один одному достатку. А ще біля мандаринового дерева прийнято загадувати бажання. Ой, багато чого, якщо розкажу, мабуть, не збудеться, але це все гарні такі високі думки, високі бажання. На здоров'я в першу чергу. Кульмінація свята – вигнання злого духа няня. Китайці вірять, якщо запалити червоні ліхтарі, він втече і з собою забере всі негаразди року, що минає. Якщо свято припаде до душі дніпрянам, організатори планують святкувати китайський Новий рік традиційно. Цей захід ми розглядаємо як такий можливий туристичний магніт. Можливо, колись десь у Європі чи в Америці, коли хтось буде згадувати про Дніпро, ми можемо сказати, чи люди скажуть, що Дніпро – це саме там, де дуже крутезно зустрічають китайський Новий рік. Закінчився китайський Новий рік масштабним вогняним шоу. Я бігала сьогодні за золотим драконом і з тим сфотографірувалася, і фотозони – це дуже чудово. Трошки не подобається, сцена була, погано було людям видно. Ну це ж тільки початок, це вже надія. Будемо жити. З Новим роком вас! Ольга Величко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Запускати світлову анімацію «Дніпро Light Flowers» тепер можна зі смартфону. Арт-інсталяція дозволить дніпрянам керувати унікальним світло-музичним шоу. Урбаністичний проєкт, аналогів якого немає у світі, уже обійшла конкурентів із Японії, Австралії, Китаю та здобула перемогу у всесвітньо відомому конкурсі світлового дизайну «Lite Awards». Запускати інтерактивну опцію вже можна буде навесні. Для цього розробили спеціальний мобільний додаток, отримати доступ до застосунку можна за донати, які напряму перераховуються фонду допомоги дітям. Нагадаємо, постіндустріальна світло-музична інсталяція – це 5 промислових труб колишнього заводу імені Ліпнехта. Протестував мобільний додаток разом із розробниками проєкту міський голова Дніпра Борис Філатов. Кроме того, что инсталляция и так уникальна по целому ряду параметров в глобальном масштабе, это первая инсталляция подобная, с которой каждый житель может взаимодействовать напрямую со своего мобильного телефона.
Сам по себе эффект запуска этого шоу с огромными лазерными цветами на много километров неба и с отражением в зеркале Днепра уже зрелищно, но когда ты это можешь сделать, кликнув что-то вот на своем телефоне, и это все запускается еще с музыкой на фестивальном причале, это просто ярчайшее впечатление, которыми можно удивить гостей с любой точки мира. Я хотел бы особо отметить то, что наша индустриальная инсталляция сделана без каких-либо затрат из городского бюджета. Вся сделана она за счет частных инвесторов. И, естественно, когда есть такое объединение между творческими людьми, между частными пожертвователями и городской властью, это очень важно, это показывает пример всем территориальным громадам по Україні. На цьому я ставлю крапку. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.